ця людина не може довести до закладу охорони здоров'я, де людина може отримати. Російська Федерація жодного разу за 6 місяців війни не відкрила жодного гуманітарного коридору, щоб уряд України зміг доставити лікарські препарати на території, де вони намагаються встановити окупаційний режим. Ще раз вдячні за допомогу і підтримку. Ці дії, які робить Росія на тій території, це злочин проти людяності, який повинен бути зафіксований всіма міжнародними спостерігачами. І реально винні повинні бути притягнуті до відповідальності. Ми від наших партнерів з перших днів війни, яка відображається різними механізмами і ми там не можемо нічого. Так, ми, звичайно, спілкуємося з лікарями, дивимося і отримуємо смс-очки. Наприклад, на цьому тижні була, їм прийшла заробітна плата від нас, і вони написали це як промінчик надії про те, що ви про нас не забуваєте. Ми їм відписали, ми ніколи про вас не забуваємо і не забудемо. Надіємося потиснути один одному руки вже цього місяця. Продолжение